Вже відомо, що Форд, з якого вбили людину, спершу призначався для відстрілу набоїв із гумовими кулями. Проте згодом його переробили. Пістолет належав реальному власнику, чоловік із Запоріжжя. 2 роки тому він написав до міліції заяву про зникнення ствола. Вчора Ярослава Бісагу похоронили, чоловіку було 42 роки. У нього лишилися дружина та неповнолітня дочка.